Боротьбу із ним не можна відкладати. Закарпаття доєдналось до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом, який відзначають 28 липня. Сьогодні на диспансерному обліку Закарпатської обласної клінічної лікарні знаходиться 1085 хворих на гепатит. На базі обласної клінічної інфекційної лікарні проводиться обстеження на практично на всі вірусні гепатити А, Б, С, Д і Е. Проводиться це обстеження безкоштовно. Вартість лікування одного хворого входилася близько у 170 тисяч. Якщо ми говоримо за сьогоднішнє лікування, то курс лікування обходиться, по-перше, набагато менше. Якщо я говорю за вірусний гепатит С, він становить по державній програмі або по місцевій програмі від 2,5 тисяч до 7,5 тисяч. Хронічні вірусні гепатити становлять серйозну медичну та соціальну загрозу у зв'язку з широкою розповсюдженістю, а також можливим розвитком цирозу та раку печінки. Передається так званий ласкавий вбивця кількома шляхами. Інфікуватися на гепатити Б і С можливо під час пологів, тобто може передати інфікована мама своїй дитині. Можна інфікуватися під час незахищеного статевого акту. Можна інфікуватися через засоби індивідуального вжитку. Що я маю на увазі? Це користування не своїм, а позиченим інструментом для бриття, манікюрними принадлежностями, медичними інструментами, нестерильними, неодноразовими. Про це теж треба пам'ятати. Визначити гепатит можна за допомогою тестування. У кожній амбулаторії Закарпаття вони наявні. За 6 місяців цього року проведено 326 тестувань швидкими тестами і виявлено 8 позитивних випадків, які направлені на дообстеження. Тобто у нас є тісна співпраця з інфекційною лікарнею, де далі пацієнти дообстежуються, які потребують лікування, лікуються. Україна з 2015 року взяла на себе амбітну мету – до 2030 року вилікувати 90% людей від гепатиту Б та забезпечити відповідним лікуванням хворих на гепатит С. Однак лікарі нагадують, закарпатці повинні час від часу з'являтися на профілактичні огляди. Першими ознаками, які можуть бути, говорити про те, що у людини є вірусний гепатит, це загальна слабість, важкість у правому підребір'ї, можуть боліти суглоби, можуть бути шкірні висипання. Часто шкіровенерологи, коли обстежують хворого і декілька разів починають лікувати і не проходить це шкірне захворювання, то його обов'язково направляють на обстеження на хронічні вірусні гепатити Б і С. Медики радять вакцинуватися від гепатиту Б. Саме щеплення дає стійкий імунітет на 20-30 років. Якщо людина не вакцинована та інфікувалась, то лікування і підтримуюча терапія пожиттєво. Щеплень від гепатиту С наразі немає, але існують ліки, які дозволяють елімінувати збудника, тобто повністю його позбутися.